Так, вибираємо круг на цьому хлопчику. На якому будемо купатися. Так, і є тут два круги. Отакі, отак вони виглядають, але вони запаковані. Зелений і рожевий. Важко щось сказати. Зараз ми надуємо і подивимося. Вона ще, мабуть, трималася тут. Джек, їсти? Потім. Треба мірити на шиї. Давай. Я сама не помірю. Прикольно, що він зеленчить. Але по факту. Ну, це тут. У нас, по-моєму, таке ще не було, так? Ліпочка не було. Давай. Плаває. Такий класний. Такі цікаві, ось тут такі закльопки цікаві, ось такі. Трошки не такі, як попередні, отак. Мені теж тісніше він. Нормально тебе плавається? В принципі, легко наділи, такі зашіпки поки що були, ну, здалися міцними, не знаю, надійними. Подивимося, як воно буде далі. Так, перевіримо якраз, потестимо ще. Дитина у нас активна. Ну і подивимося, скільки прослужить. У нас насправді раніше були, то вони довго тривалі були. У нас 2-3 роки служили нам. Потім вже в них найбільша проблема. Ось отакий у нас був круг, який це ще залишиться від першої дитини. Оця фірма. Реально був дуже класний, він не здувався. Ось такі були зачіпки. Потім ми тут відірвалися. Бачите, ось так. Але, в принципі, вона отак, ну, міцно тримала отак. Без, ми не застібали, отак, воно тримало. Ну, найбільша їхня хвороба, то це ці защіпки, вони потім з часом тут відривають. А чому ми поміняли? Тому що у нас він почав здуватися. Але так. Реально, це він, ми ним користувалися кожного дня.